Вітаю вас в ефірі. Випуск найважливіших новин станом на 21 липня. В студії працює Олександра Балух. Які матеріали підготували для вас мої колеги, дізнайтеся уже за мить. Втрата бійця. Герої не вмирають. Районна сесія, ухвалені рішення. Унікальні документи, презентація книги. Нова багатоповерхівка, люди проти забудови. Дозвілля на воді, де відпочивати мукачівцям. Тренування із футболу, підготовка спортсменів. За минулу добу в зоні проведення АТО бойовики 29 разів відкривали вогонь. У результаті загинули 5 українських військових. Ще 8 отримали поранення. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Також зазначається, що бойовики зазнали серйозних втрат. Після 18-ї терористи посилили активність на Донецькому напрямку. У кінці доби бойовики із мінометів та гранатометів обстрілювали українські опорні пункти. Сили АТО відкрили вогонь із гранатометів і великокаліберних кулеметів. На Луганському напрямку близько 22-ї терористи порушили режим перемир'я поблизу станиці Луганської, а на Донецькому біля селища Водяне. Він віддав своє життя за кожного із нас. Боєць з Виноградівського Королева Золтан Балаш загинув у зоні АТО у районі Зайцевого. Провести героя в останню путь зібралося чи не усе селище. Люди не стримували сліз і молилися за те, аби закарпатська земля не втрачала своїх героїв. 22-річний боєць Золтан Балаш, воїн 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, загинув сміливець 18 липня після потужного мінометного обстрілу у районі Зайцевого. Усе селище проводжало героя в останню путь. Залаєш ми в годину. Був обстріл, як з гранатометів, РПГ, так і калібрами 120 та вище. Під час обстрілу він отримав поранення, яке в подальшому привело до смерті. У загиблого залишилася дружина і двохрічна дитина. Батьки Золтана Балажа, його рідні, друзі та побратими не стримували сліз. Він був душою, душою колективу, душою компанії, він був рішучий. Даже, може, в деяких випадках і чересчур рішучий. І готовий був захищати до останнього нашу батьківщину. Попрощалися із бійцем у храмі Андрія Первозваного, що при монастирі у селищі Королево. Опісля похоронна процесія вирушила до Виноградівського кладовища. Там його поховали. Загалом зараз ситуація у зоні АТО, а зокрема у районі Зайцевого, загострюється. Бойовики тільки посилюють обстріли українських позицій. Ситуація в зоні відповідальності на це поблизу Зайцева. Збільшились артилерійські обстріли, противник частіше порушує домовленості, застосовує заборонену зброю, ну, заборонені калібри. Нагадаю, у ніч на четвер від кулі снайпера загинув ще один закарпатець. 21-річний сержант 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Сергій Гладкий захищав українські позиції у районі Горлівки. Залишається тільки молитися за те, щоб наші герої поверталися звідти живими і здоровими. Втрачати когось – невимовна туга. На Закарпатті оголошено дні жалоби у пам'ять про загиблих на Донбасі бійців 128-ї бригади. Державні прапори на адміністративних будівлях приспущені, проведення розважальних заходів обмежили. Геннадій Москаль підписав розпорядження про дні жалоби на Закарпатті у п'ятницю та суботу 21 та 22 липня. Упродовж цього тижня в ході бойових дій на Донбасі загинули двоє військовослужбовців 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Жителі Закарпаття, наголошує голова ОДА. Порошенко назвав точну дату переговорів у нормандському форматі. Телефонні перемовини між лідерами України, Німеччини, Франції та Росії відбудуться у понеділок, 24 липня. За словами президента, він буде вимагати негайного, реального забезпечення режиму припинення вогню уздовж усієї лінії зіткнення у зоні АТО. Порошенко зазначив, що не можна спокійно спостерігати за таким порушенням мінських домовленостей. Жодна смерть українського героя не має залишатися без жорсткої реакції.
Кабмін оприлюднив обсяг цьогорічного держзамовлення до вишів. Так, 212 тисяч 970 осіб можуть вступити на державне замовлення до університетів та інших навчальних закладів. Саме стільки держмісць створили для підготовки фахівців наукових, науково-педагогічних та робітничих професій для підвищення кваліфікації та перепідготовки кадрів. У Рахові відбулася чергова сесія районної ради. Серед найважливіших питань – схема планування району, робота Карпатського біосферного заповідника, а також депутати сформували звернення до прем'єр-міністра України із приводу передачі лісових господарств у концесію. Детальніше розкаже Яна Шершун. На сесії були присутні 25 депутатів. Засідання розпочали з привітань районних обранців, які у міжсесійний період святкували свій день народження. І відразу перейшли до важливих питань. Депутати мали ухвалити схему планування району, яку почали розробляти ще у 2012 році. Зі слів голови Рахівської РДА, це питання на часі. Проте потребує ще чимало доопрацювань. Лише під час детального вивчення, я не фахівець, але вже порозумів, що є проблема. От полонена Герешаска, яка спокон віків належала до сільської громади села Косівська Поляна, якимось чином перейшла до сільської громади села Чорна Тиса. Якщо населення почує, це призведе до великого бурення. Мешканці села Чорна Тиса, мешканці села Росовки звернулися до Рахівської районної ради, Рахівської районної державної адміністрації щодо розширення мер села, а також додаткового вивчення схеми планування, вказано необхідність розширення зон туристичної рекреації. Вважаю недоцільним розгляд питання про затвердження схеми планування та рекомендую поставити на голосування повернення даної схеми на доопрацювання. Тож схему планування району не затвердили і відправили на доопрацювання. Наступним питанням порядку денного був звіт директора Карпатського біосферного заповідника про виконану роботу на території Рахівського району. Розповів керівник про впорядкування земель у заповіднику, освоєння коштів та реалізацію проєктів. Перший проєкт – це розробка проєкту реалізації території. Це план на 10 років, по якому ми будемо працювати на найближчі 10 років. В цьому році цей проєкт буде завершений. Міністерство виділило для реалізації цього проєкту 1 мільйон гривень. Другий проєкт – це лісопорядкування. Значить, на цей проєкт було виділено 2 мільйони гривень. Після звіту було озвучено і декілька побажань з приводу роботи заповідника та об'єкти, на які варто звернути більше уваги при плануванні роботи. Я від вас вимагаю вжити невідкладних заходів. Перше – це по облаштуванню водоспаду Труфанець, який є родзинкою Рахівщини, найбільший водоспад майже в Україні. Кожен день там сотні-сотні туристів. Це місце залишилося необлаштоване. Друге – облаштувати інші привабливі місця Карпатського біосферного заповідника, які відвідуються туристами. Також на останній сесії Рахівської районної ради депутати звернулися до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з приводу прийнятого 4 липня 2017 року урядом рішення щодо передачі лісових господарств у концесію право тимчасового використання приватними суб'єктами господарювання. Державні лісогосподарські та деревообробні підприємства є бюджетоутворюючими та головними господарствами району. Стаття 13 Конституції України говорить про вільний доступ до природних ресурсів, і кожен громадянин України має право користуватися ним. Загалом на сесії розглянули 8 питань. З більшості ухвалили рішення. У зв'язку із об'єднанням громад постало питання розширення меж території. Цього на сьогодні потребують 70% населених пунктів Закарпаття. Оновлені плани дозволять громадам розпоряджатися землями. Адже нині розпорядник території за межами населених пунктів – Держгеокадастр. Які можливості відкриє зміна меж громадам, знають наші журналісти. Обласний центр Закарпаття досі залишається без генерального плану міста. Рішення, яке міська рада Ужгорода прийняла у березні минулого року, майже місяць тому скасував Львівський апеляційний адміністративний суд. Мотивували порушеннями. Міський голова Ужгорода Богдан Андріїв запевняє, документ розроблений, над усуненням проблем працюють.
Документ є. Була порушена процедура прийняття генерального плану в деяких пунктах. Там в частині громадських обговорень, в частині заключення екологічної експертизи. Я доручив створити групу фахівців Ужгородської міської ради, які повинні вивчити ці зауваження і вжити заходів, заново провести громадське обговорення і заново його прийняти. Але саме на підставі містобудівної документації місцеві органи зможуть провести зміну меж. Без чого жителі втрачають можливість розвивати свої населені пункти та розпоряджатися своїми землями. Всі гроші, які будуть сплачуватися за користування земельними ділянками, вони всі йдуть в бюджет. По-друге, сама громада може бути визначати те, як вони хочуть використовувати ці свої земельні ділянки, свою територію. Вони зможуть генеральними планами проєктувати розвиток села або громади, або для школи, або для стадіону, або для кладовища. Роботи з розширення меж виконують проєктні організації, яких у Держгеокадастрі є три. Всі вони державні, але замовник – орган місцевого самоврядування. Уже оновлені межі території та нормативно-грошова оцінка будуть внесені до кадастрової карти. І кожен зможе бачити ці дані. А це, кажуть у Держгеокадастрі, дозволить уникнути небажаних конфліктів. Є такі випадки, коли контур самих сіл десь не співпадають, десь буває спірні межі. Це все дасть можливість більше прозоро і чітко бачити можливості органу місцевого самоврядування. На сьогодні зміну меж потребує близько 70% територій області. Але поза як чимала кількість сільрад дотаційні, то коштів на проведення дороговартісної процедури мають не всі. Тому на наступній сесії обласної ради 27 липня депутати зможуть затвердити програму, яка допоможе органам місцевого самоврядування розробити відповідні документи. У Лумшорах на базі відпочинку потонув 12-річний хлопчик із Київщини. Він приїхав на Закарпаття у складі туристичної групи із 27 дітей та 3 вихователів. Свідки пояснили правоохоронцям, у метушні не одразу побачили, що потерпілий потребує допомоги. До приїзду медиків дитина вже померла. Співробітники Перечинського відділення поліції вивчають обставини та причини смерті хлопчика, а за цим фактом розпочали кримінальне провадження. Україна опинилася у кінці рейтингу держав щодо вакцинації дітей. Вона знаходиться поруч із африканськими країнами. У 2016-му щеплення від дифтерії, правця і коклюшу отримали менше 50% дітей. Україна посіла 8-му сходинку серед 194 країн у рейтингу із найменшим охопленням вакцинації дітей. Про це повідомляє Всесвітня організація охорони здоров'я. Компанії Україні серед держав із менш ніж 50% вакцинацією склали Нігерія, Сомалі, Південний Судан, Екваторіальна Гвінея, ЦАР та Сирія. Довів свою невинуватість. Печерський районний суд закрив справу проти Олега Ляшка щодо сумісництва, відкриту Національним агентством запобігання корупції. Про це заявив лідер радикальної партії Ляшка після завершення судового засідання. Політик наголосив, що справа проти нього була сфальсифікована НАЗК та Генеральною прокуратурою України на замовлення влади. Це сфальсифікована справа, ми одразу про це говорили. Тому що я точно знаю, що я нічим іншим, крім депутатської діяльності, не займаюся. НАЗК на замовлення влади сфальсифікували цю справу для того, щоб спробувати нас дискредитувати. Цілком очевидно для кожного, що за це треба нести відповідальність. Також він наголосив, що має намір перемогти на наступних президентських виборах, тому сумлінно дотримується закону. Його команда ініціювала позачергове засідання Верховної Ради для розгляду проєктів закону про процедуру імпічменту та про зняття депутатської недоторканності, щоб покласти край безкарності влади та зробити усіх громадян незалежно від посад рівними перед законом. Асортимент доступних ліків збільшать на 50 нових препаратів. Наразі по Україні у такій урядовій програмі беруть участь 6200 аптек. Профінансували більше 3,5 мільйонів рецептів та використали 126 мільйонів гривень. В нашій області до проекту залучили 202 аптечні заклади, із якими 18 розпорядників коштів у районах та містах області заключили відповідні угоди. Загалом майже 68 тисяч закарпатців у рамках урядової програми скористались можливістю отримати необхідні їм ліки за зниженими цінами, а деякі навіть безкоштовно.
У Тячеві представили унікальні архівні документи, які Служба безпеки України не давала оприлюднити до 2009 року. Зібрали все це у трьох томах під назвою «Чекістське досьє окупованої України». У книгах можна знайти економічну і політичну характеристики областей України з 1917 до 1992 року. На презентації була і наша знімальна група, тож далі тільки більше. Коли насправді почалося протистояння між Україною та Росією? Якою була економіка та політика в різних регіонах нашої держави півстоліття тому? Відповіді на ці та інші питання можна знайти в унікальному тритомнику під назвою «Чекістське досьє окупованої України». Чому унікальному? Адже документи, опубліковані у цих книгах до 2009 року, в архівах СБУ були засекречені. Сьогодні ж вони доступні кожному. Видання вже можна знайти на Закарпатті, зокрема у Тячеві. Сюди волонтери його привезли зі столиці. Унікальними вони тим є, що вони були засекреченими. І тільки завдяки таким патріотам, як Роман Круцик, який добився дозволу на той час, по-моєму, СБУ на Левайченко, чи хто тоді керував. І на Левайченко дав дозвіл, і ці архіви розсекретили. Пан Роман працював багато років. Заступник голови Всеукраїнського товариства «Меморіал», директор музею совєтської окупації у Києві Роман Круцик разом із науковцями та істориками зібрали у книгах більше 3000 документів про стан економіки і політичної характеристики 26 областей України із 13-го фонду так званих паспортів України. Там є вся Україна, кожна область, кожен район, кожне село, які були великі повстання, які були... Земля, яка родючість, все, що було засекречено, насправді зараз є доступне. Проект став міжнародним, оскільки видали книги за кошти української діаспори за кордоном. Все видано завдяки українцям світу, зібрані кошти. І вони були, ці книжки видавалися коштом українців світу. І в основному над ними працювали, опрацьовували науковці українські. Теж це все як зараз робиться шляхом волонтерства, як все в Україні зараз добувається успішно шляхом волонтерства. Таким самим чином була видана ця книжка. На презентацію книг завітали волонтери, письменники, режисери, чиновники, представники громадськості та інші. Видання більшість неабияк зацікавило. То кожному жителю нашої області буде цікаво знати свою історію, що було, які політичні партії діяли на той час. Дуже цікаво подивитися, що представляв собою Тячівський округ на той час. Ми так продивилися. Саме цікаво, кількість населення в Тячеві збігається майже із цього часу. Надалі тритомник із автографом автора Романа Круцика буде зберігатися у Тячівській районній бібліотеці. Унікальну операцію провели лікарі приватної клініки в Ужгороді. Жителька Мукачева звернулася за допомогою. Поперекова грижа турбує її уже не перший рік. Фахівці провели оперативне втручання і запевняють, усе пройшло вдало. Більше дізнаєтесь із наступного сюжету. Все добре. Давайте другу ножку, відпускайте, розслабляйте. Хорошо. Кажете, коли були. Чуть-чуть є. Так, стало легше. Стало легше. З самого ранку в клініці «Діамат» біля пані Марини лікарі. Відповідні аналізи, обстеження, введення необхідних медикаментів. Через годину на жінку чекає операція на хребті. Мені важко передвигатися, сидіти важко, зараз лежати, спати не можу, ходити. Таке ускладнення. Через годину будуть робити операцію. Настрой на позитивно, все буде добре. Лікарі хороші, подивилися, настроїли, казали, що все буде добре. Поперекова грижа Мукачівку турбує вже не перший рік. Намагалась позбутись симптомів медикаментозно, народними методами, навіть лікувала килу з допомогою п'явок. Та що б жінка не робила, краще їй не ставало. Мусять зрозуміти пацієнти, що якщо вже грижа є, то вона нікуди не подінеться. Її ми не вправимо масажем, якимись фізіотерапіями. Краще звернутися до спеціаліста. Лікар пані Марини каже, операція у випадку жінки – єдиний метод ефективного лікування недуга. А поки пацієнтка налаштовується на позитив, лікарі вже напоготові. Підготували операційну, зібралися духом, адже і для них день непростий. Жінці робитимуть втручання унікальним методом. Суть втручання полягає в тому, що ми забезпечуємо відеоконтроль і освітлення за рахунок ендоскопічної техніки. Це значно знижує інвазивність втручання, таким чином покращує вихід після операційного періоду.
Слово «мікро» застосовується у зв'язку з виконанням операції під операційним мікроскопом спеціальними мікрохірургічними інструментами. Подібного роду операція на Закарпатті проводиться вперше. Дороге та унікальне обладнання в області має тільки клініка «Діамет». Методика унікальна і в цілому на Україні. Питаємо лікаря, чи не хвилюється перед таким відповідальним втручанням. Я був на стажуванні в Північній Америці і бачив ці методики, тому знайомий з цією технологією. Я прихильник того, що добре підготовлений хворий, чіткі покази до операції – це є запорукою успіху. Марина вже на операційному столі, а згодом і під наркозом. Операцію розпочато. Дуже хороша технологія, яка дозволяє фактично без крові йти до того місця, яке не стікало. Трохи більше години – операція завершена. Медики кажуть, операція минула вдало, тож сподіваються на швидке видужання пацієнтки. А жителям варто знати, хребтова кила – проблема сучасності, яка виникає як наслідок фізичних перевантажень, або ж навпаки – через сидячий спосіб життя. І гарантований метод повноцінного одужання для багатьох – оперативне втручання. Тож будьте пильними і пам'ятайте, при перших симптомах поперекової кили потрібно одразу звернутися до спеціалістів. Багатоповерхівка замість зеленої зони. На одній з вулиць Ужгорода зрубали зо два десятка дерев, щоб звести багатоквартирний будинок. Жителі категорично проти нової забудови. До того ж скаржаться, що їх про це ніхто не попереджав і не питав їхньої думки. На місці були мої колеги, вони продовжать. Зелена зона проти багатоповерхівки, місцеві жителі проти забудовника. Це протистояння триває не один день. Але поки місцеві протестують, робітники працюють. Жителі вулиці обурені, дерева, які вони висаджували ще у 90-ті, на їхніх очах повалили за лічені години. Я батько цього зеленого насадження, тому що в мене документи все. Ми у ваші документи не віримо, наші вони цікаві, у нас є, от будувати. І все, так тихаря почали різати, спочатку там різали, потім сюди прийшли різали, почали ми визивати. Міліція пасивна була. Місцеві скаржаться, до початку робіт ніхто не скликав громадські збори для обговорення ситуації. Би нас попередили, що хай на таку годину чи день зберуться люди, ми б зібралися, були б якісь переговори. Можливо, поговорили б з людьми, об'яснили, що це буде не під вашим будинком, це буде десь там далі. Можливо, ми б і успокоїли, але ж вони нічого не кажуть. Може, це буде аж під наші вікна, ми ж не знаємо, з людьми треба говорити. За час перипетій містяни телефонували до міськради і зо три рази викликали правоохоронців. Юрист Наталія Майстренко написала заяву до поліції, оскільки забудовник відмовився показувати документи і бодай щось пояснити. Будь-яке видалення зелених насаджень на земельній ділянці, яка перебуває у власності територіальної громади, воно повинно супроводжуватися певними дозвільними документами. Нам забудовник відмовив, в зв'язку з цим я викликала наряд поліції для встановлення осіб, для встановлення факту вирубки. Чоловік, який, за словами жителів вулиці, представляє забудовника, відмовився і нам будь-що коментувати до вирішення ситуації з поліцією. Натомість правозахисник Віталій Грегор каже, свого часу цю ділянку дали в користування. Тепер тривають судові засідання щодо скасування цього рішення. Термін оренди ділянки закінчується в грудні цього року, а документи, які все ж змогли побачити, суперечать сьогоднішнім діям забудовника. Після вже вимоги поліції надано документ, це декларація про початок підготовчих робіт, яка дає право виключно лише на обгородження території і її розчищення. Так? А знищення дерев – це має бути окремий акт, окремі дозвільні документи міською радою і так далі. Тобто в даному випадку йде мова про ознаки самочинного будівництва, самоправні дії в першу чергу, і які має право зупинити відділ ДБК міської ради своїм приписом до з'ясування всіх обставин. Люди проти зведення багатоповерхівки, бо впевнені, її будівництво порушує санітарні норми. І якщо їх не почують, обіцяють діяти рішуче аж до блокування вулиць. У міській раді з цього приводу зібрали засідання виконкому позачергово. Що вирішили жителі з міською радою та що каже забудовник, розкажемо у підсумковому випуску «7 днів». У суботу, 22 липня, в Ужгороді перекриють рух на вулиці Перемоги – від вулиці Чорновола до заїзду у супермаркет. Причина – проведення капітального ремонту. Як відомо, відновлення триватимуть протягом кількох місяців. Незабаром на перехресті вулиць Перемоги Баб'яка-Легоцького планується облаштувати транспортне коло. Про це повідомляють в Ужгородській міській раді.
Закарпатці боргують за газ усе більші суми. За перше півріччя Україна заборгованість зросла майже у 2,5 рази і на 1 липня 2017 року становить майже 1,5 мільярда гривень. В цей же час із держбюджету не профінансовано пільги та субсидії на суму майже 760 мільйонів. Для порівняння, заборгованість за газ, пожитий населенням краю за аналогічний період минулого року, становила 831 мільйон гривень при непрофінансованих державою пільгах і субсидіях у 602 мільйони. Станом на липень поточного року попереджено про можливе припинення газопостачання близько 11 тисячам громадян та більш ніж 440 справ передано для стягнення заборгованості у судовому порядку. Годинами засмагати та плавати у своє задоволення. Мукачівцям організувати собі такий відпочинок доволі складно. Для містян наразі функціонує лише один басейн. Чи вистачає цього краянам, яку альтернативу пропонують та чи планується розширення курортних зон, дізнавалася Карина Риган. Ну що ж, літо прийшло, прийшов час відпочивати. Але в таку спеку дуже хочеться якось від неї врятуватись. І це можна робити не лише завдяки морозиву. Можна, звичайно, піти кудись поплавати. А де це зробити можна в Мукачеві, дізнавалися у наших краян. Мукачево – туристичне місто, пам'яток архітектури та цікавих родзинок для гостей тут вистачає. Проте, якщо говорити про місця відпочинку, то із цим проблеми. На понад 80 тисяч населення наразі працює лише один басейн. Це дійсно велика проблема, тому що є тільки один басейн відкритий в Мукачеві, і всі люди, які не мають можливості виїхати за місто, змушені йти на цей один басейн. Річка у нас дуже мілка, на ній теж покупатися не можна. І дуже не вистачає Мукачеву якихось таких басейнів, курортних зон, де дійсно можна з дітьми на вихідні вийти і трішки відпочити. Нещодавно на реконструкцію закрили басейн «Придюс США», проте ніякої альтернативи на цей період не знайшли. Щоб поплавати у басейні, містяни змушені або виїжджати за межі міста, або ж задовольнятися одним басейном. Проте дозволити собі там відпочивати може далеко не кожен. Закрили один «Придюс США», тепер немає куди поплати. Є ще один басейн, але не кожен може собі дозволити. Здавалося б, поплавати та позасмагати можна і на місцевому пляжі. Проте стан водойми незадовільний. Річка буквально рятує кожного. Можна і килим випрати, і коней помити, ну і всім купатися. І це при тому, що наразі тут мілководдя. На місцевому пляжі багато людей не спостерігаємо, тому що дійсно стан річки не настільки хороший, щоб можна було тут покупатись. Бачимо більше людей, які просто засмагають. Раніше місцеві дітлахи знаходили альтернативу річці і хлюпались у фонтанах, іронізують місцеві. Проте навіть вони тепер функціонують не постійно. Як бачимо, поплавати у нас дійсно немає дітей, з водоймами невеличкі проблеми. Можете, в принципі, погратися у фонтані, але навіть він тут не працює. Як ми вже згадували, Мукачево користується популярністю у туристів. Тому фахівці вважають, що розширення курортних зон сприятиме ще більшій популяризації міста. Якщо Мукачево має той термальний потенціал, Мукачево могло б мати свій термальний комплекс, комфортний і тим більше кращий за логістикою. Альтернативою бажаному відпочинку є відвідування кав'ярень та різних інших закладів громадського харчування. Проте містяни кажуть, що їх і так вистачає. Я вам скажу, то, що у нас взагалі, щоб бути десь віддихнути, окрім кафе, ресторану, у нас більше такого не існує. Все взяли, позакривали або перетворили на щось друге. Але все ж таки, якщо розглядати відпочинок у Мукачеві в цілому, то фахівці кажуть, туристів є чим привабити. Ну що ж, як бачимо, у Мукачеві не так вже й багато місць, куди можна піти поплавати. Але варто сподіватися, що цю проблему незабаром усунуть. Найбільшу віддачу у перші роки занять футболом потрібно демонструвати на тренуваннях. І для того, аби стати якомога витривалішими, юнаки із футбольного клубу «Синай» відвідали Колочаву. На заняттях разом із командою був Євгеній Пасічник, він розкаже більше. Юні гравці ФК «Синай» впродовж тижня на виїзному тренуванні в Колочаві вдосконалили свої вміння та готувалися до подальших футбольних баталій. Ціль цієї поїздки – це є найперше, вже ми вже розпочали підготовку до майбутнього сезону, який буде школа представлена двома командами на чемпіонат України по футзалу. Це знову команда 2004 року і 2009 року візьмуть участь у чемпіонаті України по футзалу. Тренер каже, багато хлопців приходять взагалі без знань, як правильно грати у футбол, але з пристрасним бажанням навчитися. І їм це вдається.
Діти дуже талановиті, з різних сімей, є діти із ромської національності. Вони дуже хороші, дуже дружній колектив зібрався. Юні спортсмени тренуються два рази на день – зранку та ввечері. Крім цього, для них організовують цікаве дозвілля – екскурсії, походи, активні ігри тощо. Ми дружні, у нас графік дві тренувальні на день, і ще ми інколи можемо піти на синій вир, в старе село у Колчаві тут. Я вже 2 роки граю до них, мені тут сподобалося все. Мені улюблена команда «Динамо», найкращий мені футболист Рональдо. Також на поле поганяти м'яча вийшла і єдина дівчина, яка приїхала на тренування разом з командою. Каже, дуже любить займатися цим. Займаюся я десь біля 2 років. Хлопці як сприймають, ну, нормально. Інколи буває, що виснажує, а інколи навпаки стимулює. Всі тренування у команди діляться на вступну розминку, основну і заключну частину, в ході якої футболісти розвантажують м'язи і відходять від навантажень, а також отримують новий досвід, разом з тим і нові знайомства та емоції. Таким було останнє повідомлення сьогодні. У суботньому випуску «Часу» дізнаєтеся про таке. Сміттєва проблема, шляхи вирішення. Візок для інваліда. Обіцяного 3 роки чекають. На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Гарних вам вихідних та тільки хорошого настрою. Бувайте!